Є жінки, які взагалі ніколи не відчували оргазм. Секс то не моє, то взагалі щось не то. Доки чоловік не трахнув мозок, ми не хочемо його в ліжко. Чоловік може бути безкоштовно, а вібратор дорогий. Вона отримує цей той самий маточний оргазм. Зараз буде лекція про сквірт. Є дівчатка, яким потрібна оця стимуляція і оця стимуляція одночасно, щоб отримати оргазм. Вже буде якась романтика? Друзі, всім привіт! Це чат дівчат версія 2.0 в оновленому складі з прекрасними дівчатками. Оля Цивульська, ваші оплески. Таня Татарченко. Оля, Таня. Ну і Танечка Лі, звичайно. А тут ми будемо обговорювати всілякі пікантні жіночі теми, про які чомусь не прийнято або навіть соромно деяким дівчатам говорити в суспільстві. Що, досі нам соромно? Же не соромно? Ні, мені здається, що вже давним-давно нікому не соромно, але дуже круто, що ми це можемо зробити отак в Ютубі, тому що часто просто страшно, не те, що соромно, ти не можеш це сформулювати в слова і видати свої подружці, та й обговорити. І насправді всі відповіді кожна знає з нас, але дуже прикольно це в жіночому кодлі. Кодлі, саме кодлі. Відьом, так. Обговорити це, обсмоктати, тому що тоді пазл складається. Так от тема нашої сьогоднішньої розмови – це жіночий оргазм. А що це? На що це таке? Ні, коли мені вперше відчули оргазм? Розкажи спочатку, що таке оргазм? Давай для тих, хто не знає. Це найвища точка, пік жіночого задоволення під час... сексу. Ми можемо говорити такі слова. Коли м'язи всі скорочуються, свідомість відключається, і ти відлітаєш в нірвану. Ну от цікаво, як у вас це вперше було? Ви зрозуміли взагалі, що відбулося? До мене не ви, давай Таня запитає. У вас дивиться на мене. Ейджизм. Ні, так це ж навпаки. А що? Розкажи про світ. Я не пам'ятаю, у мене ніколи не було з цим проблем. Тому я не пам'ятаю, реально? Коли прям перший в мене був. Статистика каже, що 30-40% жінок, а як на мене, то набагато більше. Так, 30-40 жінок або зовсім не відчувають оргазму, або виходить у них це відчути вкрай рідко. Ну, не вкрай рідко, але я думаю, що з першого разу не було оргазму ні в кого. Тому я впевнена, що є жінки, які взагалі ніколи не відчували оргазму. Є жінки. Ні, почекайте, а що стосується... Що? Оргазму від... Мастурбації? Ну. Теж. Багато дівчат навіть не мастурбують. Я як людина, яка 23 роки в стосунках, не знаю, що таке слово оргазм. Я жартую. Я пам'ятаю, що перший раз точно я не відчувала оргазм. Ні, перший раз я взагалі думала перші півроку, що секс то не моє, то взагалі щось не то. Я півжиття думала, що секс то не моє. Я з маленького міста, і в мене, я не те, що його боялася, я його розуміла. Мама правильно вчасно підкладала книжку про звідки я взявся. Серйозно? Так, ми з братом її прочитали в правильний момент, і ми розуміли, що і як, і звідки. І в нас з мамою були такі натякові дівчачі розмови, не напряму, звичайно. З якого віку? Тоді, коли вже хлопці почали залицятися з класу 7-го, так. Як мама сказала, типу, Ольчика, давай, нам треба поговорити? Ні, в нас не було, давай, нам треба було поговорити, це завжди було якось природньо, якимись справами, дуже природньо. Мама казала, ти ж розумієш, вона знала, що ми з дівчатами так само там в дворі обговорюємо якісь ремени. Ти розумієш, ти знаєш відповідь? Та, знаю. А що не знаєш, мама плавненько якось там дорозповідала. Це дуже круто, тому що не у всіх так не було. Історії про лелеки, про капусту, мама казала, там такий лелека, що діти будуть точно, а чи капуста не факт. Так що, тому я до сексу дуже, в принципі, обережно ставилася. Я його трохи навіть, не те, що побоювалася, я його не боялася, просто для мене це не було першочергова історія. Мама казала, що з вужиком награєшся. Тобто, я, до речі, хочу, щоб дівчата нас теж почули, юні, які там зараз дивляться, нас років 15, 14, 13, та навіть 18-20, залежить від того, як ви себе відчуваєте. Насправді, це дуже фізіологічний процес, і без нього ще, я не зустрічала людину, яка з ним не стикалася, яка ним не займалася. Тому поспішати, як вступити до навчального закладу, чи вивчити ще якусь іноземну мову, з цим точно не треба, тому що всі встигнуть, і там аж таких якихось інсайтів, вони є, звичайно, ти їх відчуваєш і переживаєш, але це не знаю, це не крила на лобі виростуть.
Мені здається, що от якщо з приводу оргазму говорити, то дійсно такий вже свідомий, класний, повноцінний оргазм жінка може відчути тоді, коли вона вже зріла, коли вона вивчила своє тіло, знає, що у неї, як все влаштовано. А то, що ти кажеш, що у тебе ніколи з цим не було проблем, це реально круто, але це, мені здається, прям рідкість. Ні, просто... Якщо ти одразу відчувала. Танечка, я ж не твого віку. Просто ти пишеш, ти кажеш, коли ти вперше відчула. Ну я, а я так згадую, та то давно якось було. Не було в мене. Зараз подію. О, це нарешті сталося. З перших разів чи ні, ти сказала, перші рази взагалі. Перші, ну я кажу, я півроку зустрічалася не з тим чоловіком. Я взагалі від цього всього не кайфувала. Я така, типу, ну ок, ну цим треба займатися. Ну це, напевно, не моя тема. А потім, коли я вже полюбила, бо спершу я його не любила. Я якось так, ну мені треба вже якось, у мене вік, треба зустрічатися. А він такий, типу, в групі грає, і це, типу, модно. От коли по коханню, то... От, до речі, те, що ти кажеш, що по коханню. У дівчат все йде з голови, як на мене. Давайте, якщо про кохання, оці всі історії романтичні, все решта, давайте про фізіологію. Мені здається... У тебе не пов'язана фізіологія з... Та пов'язана, звичайно. Ми всі жінки, нам доки чоловік не трахнув мозок, ми не хочемо його в ліжку. Тобто я, наприклад, коли бачила просто, і бачу, наприклад, просто гарних, доглянутих, накачаних чоловіків, це мене взагалі не збуджує. Для мене сексуальність, вона зовсім в інших речах. Але мені здається, що оргазм приходить не тоді, коли ти вивчила себе. І вивчила, звичайно, але тоді, коли ти розслабилася, якраз таки своєю башкою, коли ти перестаєш думати, як я виглядаю в ліжку, чи правильно я сіла, чи втягнула я живіт, чи правильно я закинула ногу, чи який звук треба видавати, чи якийсь інший. От коли жінка розслаблена, тоді все відбувається природньо. Ну і, звичайно, ми не виключаємо моменту, коли ти готова, коли це за спільною згодою, коли правильний твій чоловік, не правильний, а твій чоловік поруч, коли тобі підходять і запахи, і слюні, і все решта. Але найголовніше, мені здається, це коли ти розслабилась. І чому ми говорили про оргазм не з першого разу, це якраз таки, коли ти зрозуміла більш-менш схему, тобто ти зрозуміла себе, і в момент, коли ти розслабилась, тоді і відбувається оргазм. У мене подружки є, які, в принципі, їм пофіг. Що там чоловік буде з нею робити в ліжку? Вона знає декілька поз, в яких вона 100% отримує оргазм і все. Ну, типу, їй пофіг. От у неї все трошечки простіше. Їй не треба навіть цього чоловіка дуже сильно кохати. Вона знає, як зробити, як так сісти, встати, підлягти, щоб отримати. Ну, це прикольна, напевно, схема. Я думаю, що це ок для цього молодшого. Просто не для всіх. Але мені здається... Я просто так не зможу. Чого? Ти будеш думати, перш за все, для того, щоб задовільнити чоловіка? Ні. У мене максимально все пов'язано з головою. От максимально. Якщо я чоловіка там не люблю, або у мене немає до нього такої прям дикої прив'язаності, або довіри, то я не зможу розслабитися. Взагалі розслабитися максимально складно. Так, з роками це пройде в неї. Так, а на що тоді взагалі з ним іти в ліжко? А раптом, так? А раптом ти зможеш розслабитися. Так, я тоді і не йду. Тоді взагалі ні чоловіка, ні оргазму, нічого. Тобто... Ні, а ця дівчинка, просто ти почала історію з того, що твоя подружка займається цим як спортом. Їй неважливі почуття, для неї важливо. Їй не настільки важливо. Так, може, вібратор ще й дешевше. Не треба готувати йому каву. А що дешевше? Ні, чоловік може бути безкоштовно, а вібратор дорогий. Тебе є вібратор, що така, що дешевше? Ні, до речі, немає. Я про те, що будь-які стосунки – це енергозатратна історія, тому що це ж мало просто позайматися сексом. Якщо ти вибудовуєш стосунки, спілкуєшся з людиною, це соціальна батарейка. Ну, реально. Мені вже, знаєш, скільки людей мені вже обіцяли подарувати вібратор, і на цьому все закінчилося. А в тебе реально немає? Ні. У мене все нормально. Блін, ти що? Треба Олю запросити. А коли в гості, ти будеш народження? 14 грудня. Угу. Мій улюблений колір фіолетовий. Запишіть, будь ласка, редактор. Фіолетовий, так. Я про те, що все одно будь-які стосунки, навіть це побачення, на яке вона йде, це мейкап, це потрачений час, це соціальна батарейка. Тобі доводиться з людиною проводити час спілкуватися. На хіба, якщо це просто спорт? Ну тоді дійсно є там всякі стимулятори, вібратори. А може, знаєш, там ще йде, напевно, якась психологічна така штука, що вона там сама собі через ці чоловіків щось доводить, що вона, типу, класна. Я тебе... Я думаю, що так. Розмір важливий чи ні? Давайте так ставити. Ну, я як людина, якій пощастило з розміром, можу казати, звичайно, ні. Я як людина, яка вигравала Олімпіади з біології,
можу тобі сказати, що насправді, ну, звичайно, якщо це там не якесь там зернятко, знаєш, яке не проклюнулося, тому що ну бувають всякі психологічні особливості, і чого гріха таїти. І зараз, до речі, ні, я хлопці, я не з вас, я з формулювання зернятко, яке ну буває таке, та ну бувають фізіологічні особливості, але в принципі не важливий настільки розмір пеніса для жінки. Я не погоджуся. Чого? Тому що є різні організми. Дивися, у мене є подружка, у якій був перший чоловік, за її розповіді, я не знаю, каже, що з великим, довгеньким, і їй було боляче. Боляче, тому що впирався в матку. От, і вона, зараз у неї чоловіка, ну, я не знаю, просто не такий. Нормальний. Не такий, зараз... нормальний. Так. А вона каже, слухай, а чого було велике, а в тебе не такий? Що? Мама! Ні, почекай, так, а чому? Ну, а чому, якщо, ну, є різні розеточки і різні... Штекери. Або ти знаєш, якщо дівчина говорить, ти знаєш, Люба, мені не подобаються чоловіки з великими членами, а от такі, як ти, подобаються. Ні, ну правда, ну чоловіки, ну на кожен товар є свій покупець, 100%. Потім у мене є інша подружка, який важливий розмір, бо у неї... свої фізіологічні особливості. У неї свої фізіологічні особливості, і навіть якщо... Там, якщо це все відбувається без прелюдії, так, і вона не заведена, але він довгенький дуже, то вона отримує цей той самий маточний оргазм. Прелюдія – це дуже важливо. І, до речі… Ні, почекайте, ти чула, що я кажу? У мене зараз є такі організми, для яких велика піпа потрібна. А є такі організми, яким вона навпаки зайва і потрібна невелика. Тому різні піпи мають право маточний, бути. Маточний, ти маєш на увазі вагінальний оргазм, так? Ні, почекай, є маточний ще оргазм, про який чомусь взагалі прям, мало типу, людей говорять. Прямо типу от там, за семи морями, полями. Прямо там, от там. Дівчата, так. Я не хочу вас засмучувати. Зараз майстер з біології нам розкаже. Я не хочу вас засмучувати, але немає вагінального і маточного оргазму. Оргазм єдиний кліторальний. Так вони ж відрізняються. Почекаю, я зараз буду сперечатися. Я теж буду сперечатися. Теорії ми всі обізнані. Давай спочатку теорію, а потім ми будемо тебе пороти. Почнемо про вужики. Перш за все, про розмір. Я не розумію, чого твоя подружка, яка була перший раз заміжня за чуваком, з яким добрий вечір, не сказала, шановний, ви мені цей відкриваєте вуха тільки з тої сторони. Ми не могли б змінити позу. Тому що ну, мені здається, що проблема тут була не в розмірі, в тому, що вона не вміла пояснити, мені так боляче, мені так некомфортно. Окей, буває там різна довжина. От, до речі, це дуже важливо, от саме говорити, ти знаєш, що не в всіх парах є обговорення сексу? То, що багато хто соромиться. От напишіть, хто нас дивиться? Хто нас дивиться? Напишіть, ви говорите зі своїм партнером про це? У вас, ви можете вільно взяти і поговорити про те, що вам подобається, що не подобається. Я тобі кажу, 100% є люди, є пари, у яких це не прийнято обговорювати. Пляха, як жити з людиною, якій ти не можеш сказати, мені так не комфортно. От і розлучення тобі врешті-решт. Так, це дуже, прошу, звертаюся до вас. Це стосується не тільки пеніса і піхви, це стосується всіх питань в стосунках. Якщо вас щось не влаштовує, якщо вам некомфортно, боляче, неприємно, словами через рот. Просто кажіть про це і змінюйте. Далі про розмір. Та потім стало більш комфортніше. Тобто був менший, але вона, напевно, так само мовчить, може. Тому що ти кажеш, вона отримує там, який ти казала, як цей оргазм, бо я заплуталася. Маточний оргазм. Ні, то інше. А то інше вже отримала. Інше. Я не знаю, що таке маточний оргазм. Як людина, яка вивчала біологію, і людина, яка практикувала, до речі, ці всі вагінальні практики, у мене є така подружка Наталі, тренер. Та, яка мені допомагала після пологів. Ти що, не дихаєш маткою? Не, а навпаки, дихаю. Не дихаю. Оля казала, що не практикувала. Не дихають. Я хочу сказати, що оргазм, ну, він буває тільки кліторальний. Якби він був... Ми зараз останньо будемо сперечатися. Добре, дивись, якби він був вагінальний, то при народженні дитини жінка помирала від болю, тому що там, в цьому місці, в цій трубі, куди потрапляє паніс, там немає такої. А ти знаєш, дитини, що кажуть деякі жінки під час родів отримують оргазм? Так, тому що дитина проходить на виході, уже вона проходить це місце, де є найбільша кількість нервових закінчень, і від стимуляції цих нервових закінчень можна отримати оргазм. Тому ви отримуєте... при пологах ні, в мене був кесарев розтин. Тому ви отримуєте оргазм, він єдиний кліторальний від того, що у вас
приток крові від стимуляції просто всієї вагіни відбувається в кліторі. І таким чином сигнал іде звідти. Почекай, сюди, ну давайте, почекай, давай пояснимо, що клітор, він є наземний і підземний. Наземний. Як це? Ну, видимий, зовні, невидимий. Зовнішній і внутрішній. Ну, тобто зовнішній, це ми розуміємо, що пімпочка оця. І деякі чоловіки ним взагалі не займаються, і дівчата теж зовнішнім клітором. Макет, принесіть студію макет. І всередині, почекайте, оці, і це все одне нервове, якби, тіло. Воно і зверху, і всередині. Мені так подобається, Таня у нас завжди показує все руками, щоб було понятно. Хлопці, дивіться, дивіться, тіло, давай ще раз, хлопці, дивіться уважно. Воно там, але воно все одно не в тому місці. Це все одна система. Це все одна система. Так. Але дивися, я дівчатка. От чому я проти такого? Я знаю, що теоретично це все клітеральний оргазм. Але все одно багато дівчаток можуть тільки від оцієї стимуляції отримати оргазм. А є дівчатка, які можуть і від оцієї стимуляції отримати оргазм. А є дівчатка, яким потрібна оця стимуляція і оця стимуляція одночасно, щоб отримати оргазм. Так, погоджуюся. І тому краще, ну, тому ми говоримо для зручності, вагінальний, клітеральний. Все то клітор, то одна система. Він єдиний, просто ви стимулюєте приток крові, мамочка. Куди, почекай, приток крові куди? До клітора. Клітор де? Показайте. Покажи. Зверху, та, але там, куди входить пеніс, там немає нервових закінчень. Є! Є! У тебе постійно одні ті самі відчуття чи ні? Я теорію. Ні, вони різні. Бо. Так, але вони від різних стимуляцій. Але оргазм провокується в одній єдиній, в одному єдиному місці в кліторі. І він є тільки кліторальний. Вибачте мені. Так, клітор, я ж тобі кажу, це що таке? Я тобі кажу, я... Скинеш мені фотку в директ? Дівчата, напишіть, будь ласка. Напишіть, я будь вивчала ласка, цю всі, тему. Так, вивчала. У одного сексолога. Добре. Оргазм, ну, реально буває, було цікаво пояснення. Оргазм буває тільки, чи вагінальний і клітеральний. Як ви гадаєте? Ні, ще був, який ти казала, чекаю. Маточний. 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 Почекай, чому тоді дівчаткам хочеться чоловічу піпісю, якщо їм достатньо, тільки, як ти кажеш, цієї зовнішньої частини, щоб туди прилилася кров? Можна самим, тому що коли пеніс заходить в вагіну, так, і відбувається взаємодія, відбувається тертя. Збільшується тертя кількість... чого? Тертя одного статевого органу об інший. Збільшується... Об інший, який ти маєш на увазі, внутрішній чи зовнішній? Бо для тебе, я так розумію, це... Вже, а буде якась романтика? Що це тертя? Очекай, ми дай дивися. Розберемося. Щас, Танюша. Вот вона! Ну? Вот коршун. Летить! Так. Він туди! Так. Назад! Туди! Назад! Так. Приток крові збільшується по всій площі, так? Так. А клітор від того, що збільшується для тебе клітор, крові, це тільки те, що зверху. Ні, він ось тут. А клітор від того, що отут збільшується приток крові, тісніше прилягає просто до пеніса. І від того, що пеніс всередині, відбувається єдиний і неповторний кліторальний. Я бачила лекцію сексолога, який взагалі хлопчик. Інше казав. Хлопчик. Звісно, йому класно, коли він всередині. А тобі може слухайте, бути один висновок можна з цього всього робити. Що б ви не робили, головне, щоб це було в задоволення і у вас таки був цей оргазм. Презерватив. Ні, почекайте, я хочу все-таки розібратися. От ти кажеш, що маточний оргазм, то все батл! Фігня. Я не кажу, що це фігня, ну я просто... Що це типу не існує, ти кажеш. Так, а чому та подружка каже, що у неї от саме від великих піп, від великих, тому що за оцією теорією достатньо, щоб він був просто товстенький і неважно, там хоч отакенький, він там щось, ну, порухався. Можливо, це якась особливість, коли для того, щоб стимулювати такий приток крові, їй треба більше взаємодії, тобто більшої площі взаємодії. Ну так не площі, речі, а туди саме в цю точку більш далеко, щоб дотягнулися. До маточки. Ми так і не договорили про розмір, він важливий чи ні. Так ось ж ми намагаємося з'ясувати. Я думаю, що мене подружка... Мені здається, те, що не важливий розмір. Важливе, а я вам кажу про вміння. Дві різні дівчини з двома різними особливостями. І для них важливий розмір, бо для тієї той був задовгий, а для тієї той був закороткий. Я думаю, що в неї просто був закороткий язик. Треба просто... Не буває неправильного розміру. Є невміння ним користуватися. І не знає своєї фізіології. Так, і, коли, підтримую. І я підтримую історію з тим, що коли жінка знає своє тіло, коли ти знаєш, що тобі подобається, ти можеш це сказати, кусіть мене сюди, цьомніть, правильно підставити правильний бік, ти тоді отримуєш оргазм і навіть буває без проникнення. До речі, він теж може кінчити, навіть не почавши. Дівчатка, почекайте, я хочу звернутися. У нас ж до дівчаток. Не звернення, будь ласка. Скажіть, давай. Будь ласка, от для кого важливий розмір? Напишіть, будь ласка, от є такі дівчатка, для яких важливий розмір? Хто вважає, що від розміру теж залежить?
І не стидайтеся, будь ласка, про це треба говорити, тим паче між нами дівчатками. Можна показувати. І ви знаєте, що статистика, Таня... Не треба. А що, вам не шлють? Статистика таки підтримує Олю, тому що класифікацію оргазмів як клітерального та вагінального запропонував ще Фройд, який сказав, що клітеральний оргазм є інфантильним, а зрілим є лише вагінальний. Так, але насправді, як за клітеральний, так і за вагінальний оргазм відповідає клітор. Амінь. Так, я ж про то й кажу, що і зверху, і всередині там все клітор. І всередині є нервові закінчення, хоч ти мене трісне. Є відчуття всередині, саме чоловічої пісі. Так, добре, давайте нас розсудять дівчатка, які напишуть нам в коментарях. Оця рібриста часть. Добре, що Фройд вмер. Він, до речі, вже не модний. Рібриста часть, добре. Скажи мені, Олічко, якщо ви запевняєте нас, що немає клітерального і вагінального, він є єдиний. То чому дівчатка можуть самі з собою отримати оргазм деякі, а з чоловіком не отримують? Тому що самі з собою деякі дівчатка дозволяють собі стимуляцію, яку вони соромляться дозволити собі, коли збоку. І розслабляються. Так, розслабляються. Вони згадують, що в них є ще інші частини тіла, крім піхви. Вони не бояться. Тобто сенс у розслабленні. Перекошеними, тому і отримують самі задоволення швидше і яскравіше. Ти можеш помилуватися в цей час, але звернути увагу на своє тіло. А коли ти з чоловіком, особливо, якщо це на якомусь етапі, або це людина якась не твоя, з якою тобі доводиться грати якусь соціальну роль, звичайно, ти булки зажала там між ними 10 копійок. Чекай, ти вважаєш, що якщо дівчинка розслаблена, вона в будь-якому випадку може отримати оргазм виключно від того, що чоловіча піпа входить до неї? Виключно від стимуляції клітора. Клітор для тебе, нагадаю, це зверху? Він зверху і всередині. Ви на цьому зійшлися, все нормально, так? Ви зійшлися, зверху і всередині. Я потім передивлюся, я подзвоню, запитаюсь. Хтось із вас симулював оргазм? Боже, збав! Боже, ану, пальці ти схрестила чи ні? Ану, покажи мені. Боже, збав. Я що, дурна? Я люблю себе. Мені здається, що це про тотальну любов до себе. Бо коли ти це ж прийшло не одразу, це ж приходить з часом. Це прийшло одразу. Чи завжди так це було? Це прийшло одразу, я розуміла, ну як завжди, та з малку, та? Ні, це не завжди, але мені здається, що дуже важливо проговорювати ці речі. Тому що якщо ти не кайфуєш в сексі, і якщо ти про це не можеш сказати, то це перш за все ти зневажаєш себе. І ти приносиш себе в жертву людині, з якою не зрозуміло, що буде далі. Та? Тому що обов'язково секс буде закінчуватися якимись довготривалими стосунками. Тому ні, я не імітую. Якраз таке, знаєш, як дівчата 30+, або добре зразу, або злізай. Або як зараз пишуть. А злізай. Мені здається, що воно як не це, то воно не це, знаєш. Таня? Що, я Олічку заслухаю, симуляція. Я забула про що говорю. Симуляція, я намагаюся згадати. Ну, мені здається, що не було. Я намагаюся згадати, чи... Напевно, ні. Ну, якщо в тебе не спитали, типу, ти там, то можна що не говорити. Оце взагалі дебільне питання. Що ти? Так. Нормально? А зараз? А тепер та бляха. Виключся. Ну, у мене є сусідка, вони, до речі, вже з'їхали з нашого будинку. Ми коли тільки на Оболоні поселилися в цей будинок, вона десь на 2 поверхи вище, і вона кричала так, що спочатку, там перший місяць, ми думали, що когось б'ють, ну, що там відбувається якесь це. Ми піднімалися, деякі сусіди стукали в двері, потім відкривали двері і розуміли, що там людям непогано, там їм добре. І вона кричала так, а чувак, коли заходив в ліфт потім, він зранку розумів, що весь будинок чув, як він її задовільнявся, і він так... Там, добрий день! А, тобто він отак? Він отак заходить, і він такий, а як ви спали цієї ночі? Я кажу, та ви знаєте, не дуже, слухали, як вам було добре. Ой, ну да, у моєї дівчини є якби особливість, вона любить покричати. Я кажу, ви знаєте, що крик, він не завжди про те, що все діти окей. Сплять вообще. Так, ні, що не завжди про все окей. Тому що мені здається, що коли дійсно жінці кльово, то цей крик, він не схожий на дубляж порнофільмів чи там на якусь штуку, він схожий на якийсь рик. Ну, тобто це не можна назвати якимось адекватним словом, і це швидше якась, ну, якийсь тваринний має бути звірячий звук, ну не... Тому що якщо ви чуєте, хлопці, такий саунд, то це точно імітація. А ви знали, що 70% жінок симулюють оргазм? Статистика. Все життя говорить. Постійно? Симулюють оргазм. А слухай, вона нас розпитує, вона ніфіга не розказує. А, до речі, Тетянка. Таня, мені цікаво. По-перше, чи цей, є різниця між великим і маленьким? Кліторальним, вагінальним і маточним. Дуже дякую, що мене нарешті спитали в цьому закладі. Скажіть, будь ласка, ну що?
А чи є різниця між великим і маленьким? Давай. Краще середні, краще за все середні. Ну, я вважаю, що я підтримую Олю в цьому питанні, що головне вміння, а не розмір. І за велике іноді теж, ну, це боляче. Це не завжди приємно, по-перше. По-друге... А прикинь, ти приходиш до чувака, кажеш, Василь, ми з тобою розходимося, в тебе за великий. Прикинь, чувака накриє. Так, а що тобі? Середній. Але... Так, середній. Так, середній. Далі. А про оргазм? Оргазм, будь ласка, літеральний. Як це в молодості? Чи є різниця між клітки? Так, так, тут я підтримую тебе. Про маточний я не в курсі, але вагінальний і клітеральний оргазм для мене відрізняється. Вони різні. Коли ти сама з собою, з чоловіком, коли у тебе і так, і так. Почекай, я знайшла, здається, аргумент. Коли ти з чоловіком і сама з собою, у тебе однакові відчуття? Я давно не бавилася сама з собою, ти знаєш? А де тут, мама? Будь ласка, включіть якусь музичку зараз тут. Підкладочку таку. Я тобі можу сказати, що в принципі оргазми різні завжди. Тобто, ну, я не можу сказати, що це завжди там фіолетова фарба, чи завжди червона, чи завжди жовта. Воно ж залежить від багатьох моментів. Тому я не можу сказати, що... Ми ще дещо не обговорили. Квірт! Почекай, почекай, вона спригує з якоїсь теми, ми там ще щось. Мам, а що це? Ми її щось не спитали. Ми щось третє. Що, розмір ми спитали? Про оргазм. Симулювала чи ні? Чи стимулювала? А я вам скажу... Симулянтка. Стимулянтка, симулянтка. Ти не симулянтка? Ні, ну якщо мене не питають, то, типу, нащо? Це відбувається не завжди. І це нормально. Будь ласка, звернись до чоловіків, з якими ти... Чоловіки, це нормально, коли це відбувається не завжди. За що вибачатись? Ну скажи, вибачте, що я симулювала. Мені не зручно. Але я, в принципі, почала відчувати оргазм тоді, коли я вивчила себе і сама... навчилася розуміти своє тіло. Я прям досліджувала своє тіло. До цього, в відносинах, які були дуже довго, я років за 4,5, десь 2 рази, мабуть, мала оргазм. І тоді... За 4 роки двічі? Йоханий бабай. Так. І... А чого ти мовчала? Ну, ти боялась втратити. Мені просто щиро цікаво. Ні, я думала, того, що проблема в мені. Тому що все було окей. Ну, типу, все було окей, просто я думала, що проблема окей, в мені. Якщо окей, чому ти не могла сказати? Я думаю, що багато дівчат типу, щоб не думає, образити що проблема його, в них. Правильно? Щоб не образити свого чоловіка, щоб він не подумав, що з ним щось не так. А, так не, чи ні? Ну, почекай, можливо, все типу, потрошку. І взагалі думала, що проблема в мені. Поки за 4 не почала розбиратися рази. З собою. Да. Ну і до цього там було десь раз один, напевно, або два. І тільки от вже в такому... Оль, є дівчата, які ніколи. Віці? Так. Ні, я розумію. Я це розумію. Я просто про те, що коли ви в стосунках, я проти насилля над собою. Я дуже хочу, щоб нарешті нас дівчата почули, особливо там юні, та, і дорослі так само, як ми. Та, як кажуть, життя на осінь повернуло. Ну, важливо проговорювати. Якщо ви живете з людиною, якій ви не можете це сказати, це страшно просто. Так, почекай, а що дівчині робити? А що дівчині робити, якщо у них так... От я намагаюся уявити стосунки, в яких вони не обговорюють, а потім вона так починає. А давай поговоримо. Він каже, ти що, офігела? Розлучатися чи що? Чи терпіти? Чи шукати цього? Він може сказати, це в тобі проблема. Хто хоче, той отримує. Так, ну, так це в тобі проблема. Типу, ти не можеш розслабитися. Розумієш, дівчатам чомусь так було до цього. Зараз вже почали копатися в собі, там розбиратися, починати признаватися собі в чомусь і відкривати свого рота і говорити з чоловіком, так? І не завжди а раніше люди, дівчатка, боялися самі собі в чомусь зізнатись і в собі розібратися. Спочатку у мене подружка є, яка все життя була з чоловіком і жодного разу не отримувала оргазму. І потім вона пішла на такий крок, як зрада. І з тим вона отримала оргазм, розумієш? У такий прикол. Так це довбане патріархальне суспільство. Це те, про що говорив Олег Скрипка, і я його трошки поправила. Так? Коли він там в інтерв'ю ляпнув, що жінка, вона для того, щоб служити чоловіку, служити що? Його. Що? Це сказав? Олег Скрипка. Так? Що жінка, вона от виховують, українська жінка, вона, та йдіть в дупу, жінка не для того, щоб служити чоловіку, не для того, щоб задовільняти тільки чоловіка, не для того, щоб йому було класно, він не думав, що у нього маленька піпіська. Жінка для себе, перш за все. 100%. І якщо ми це будемо розуміти, якщо ми будемо жити в цьому контексті, і себе так, навіть, вони будуть так навіть робити. Взяти секс. Ти от уяви, ну, згадав. Уяви. Давайте подивимось. Що таке секс? Ні, насправді, в сексі найкрутіший секс, коли дівчина думає не про те, як я кажу, дуже багато курсів, як задовільнити чоловіка. Не, круто знати якісь прикольчики в цьому і це вміти приміняти. Юзати.
І це вміти застосовувати. Використовувати. Але найголовніше, якщо вона думає про себе в сексі, про себе кохану, і тоді, я ж кажу, тоді і чоловік буде думати, що це я такий лев, що вона, що їй так кайфово. А знаєте, в чому проблема, мені здається? От я зараз дивлюсь такий серіал, новий вийшов. Називається він «Sex Education». І там розповідається, як в школі, в середній школі чи в переході на старшу, щось коротше. Ну, припустимо, в середній це школі, в Британії. Дітям, у дітей є уроки сексуального виховання. І їм на уроках дають картинки, графіки, там, де все розписано, показують жіночий орган і чоловічий, вчать там використовувати той самий презерватив, розказують, де знаходиться клітор, де це там якась пліва жіноча, де там що. У нас цього ніколи не було. Ви сміялися зі слів «пестик тичинка». Так, так. Якби це було, якби з нами говорили і з самого початку виховували в нас розуміння. Розуміння що, сексу, що це таке взагалі, і яке він значення має для людини, що це не є соромно, що про це треба говорити. Так якби з нами відверто говорили з самого початку, то, можливо, все було що? Трохи інакше. Ви б тоді не народилися. А так, дивись, народилися. Ну, можливо, не було б соромно дівчатам мовчати і не говорити, що я там не отримую задоволення, або ну, дівчата б не боялися. Ну, якби і чоловіки, розумію, ну, мали досвід про це розмовляти, дівчата. Але почекай, Оль, ти якось дивно відреагувала. Ми вже все такі, оп, ти дивно відреагувала на мої слова про те, що дівчата в сексі мають думати перш за все, першу чергу про ні, себе. Ні, це не те, що в сексі, я про те, що в житті перш за все. А в сексі? А в сексі, а життя – це секс. А секс – це життя. Запишіть цю цитату. Я згодна, тому що… Я просто дуже сексуальна, тому життя мене постійно згадайте. Тоня, ти ж Тоня. Ми запікаємо, будь ласка. Я вчора була на прем'єрі шоу Жені Кота і Наташі Татаринцевої. Я дуже, дуже люблю дивитися на хореографів, в принципі, там, зі студентських років, тому що вони це роблять в кайф. Та? І ти насолоджуєшся тим, як людина кайфує від свого тіла, кайфує від пластики, від музики, від подачі. Танцює сексі кінчиками пальців. Та, в сексі рівно те саме. Чоловікам подобається дивитись на жінку, яка задовільняє себе, яка задоволена собою, яка кайфує від процесу. І доки в нашій жіночій голові, в кого ще там не закручено, треба дозакрутити, доки не з'явиться оце відчуття себе, кайфу від життя, кайфу від того, що я є, від того, яка я класна, сексу класного не можу. І неумовного лежати і думати, Боже, я зараз я зараз, напевно, сексуально таке щось зроблю, а реально кайфувати і забити взагалі на нього. Хто не пробував, спробуйте, во. Амінь! Йому сподобається. Треба заставити. Амінь! Ми не поговорили про ще один вид оргазму. Який? Який деякі називають не видом оргазму взагалі. Це сквірт. А, я з цим не цей. Тань. Не той во. Ми не балуємося таким. Тань, ми такі. Ми дівчата 30+. Ти проводила опитування. Розкажи нам про своє опитування. Про це можна розказати. Про це можна розказати. Будь ласка, і про подружку. Всім дівчатам, що не слухають. По-перше, я знаю, що у мене подружка, у якої це на... А куди? На... Дивитися нам в камеру? Вам, значить, шановна Україна, у мене є... Зараз буде лекція про сквірт. Ні, від мене не може бути, бо я не є представником цього виду оргазмів. Але у мене є подружка, яка постійно сквіртує. Я її запиталася, я кажу, це оргазм чи ні, по відчуттям? Вона каже, ну, я типу читала, що ні, але по відчуттям так. По відчуттям так, так, вона сказала. По-перше, а про те, як я питала у іншої дівчинки, розказують? Так. Да. Розкажи. Дівчата просто вже знають. Розкажи. Я теж перед зйомками вибігла, спіймала. Я ж тобі за це й кажу. Спіймала співробітницю. Кажу, так, я проводжу опитування. Ти сквіртувала чи ні? Про сквірт. Ти у тебе... Ну, скільки разів я вже сказала це слово? Тебе сквірт був чи ні? А що це таке? Давай, Я кажу, ну так і так. Давай ти скажи, що це таке. Давай ти кажи, бо я так, кажи, твоя історія, розказуй. Навчи нас, Тань. При тривалій стимуляції передньої стінки вагіни може відбуватися сквіртинг, вихід рідини з уретри. Дослідження показали, що це сеча або сеча змішана з іншими рідинами.
Це, ну, типу, і за даними досліджень, хоча б раз в житті сквірт переживали до 54% жінок. Ну, добре, було. Зізнаюся, разочок. Але, ну, разочок. Так. У мене, по відчуттям, це не був оргазм. Ти не розказала історію про нашу співробітницю. Так, і вона що? А ти я розказую, що такий оргазм, що це, ну, коли цю передню стіночку ручкою стимулюєш. Ручкуєш, правильно? Не тільки, вібратором можна. Ні, ну, я маю на увазі, не піпай. І тоді оця недозріла сеча, яка ще не має запаху, і так, яка ще не має запаху, ну, типу, виходить, але, ну, це оргазм чи? А це співробітниця. Це такі слова підібрати, щоб це можна було сказати. Та що це за секс такий? Давай. Боже, кажу, що це за секс такий, обсикаються, обсираються. Каже, я такого не розумію. У нас була цікава історія. Є така специфіка побутових райдерів артистичних, які не читають до кінця. Ну, тобто, ти можеш приїхати... Дуже цікаво починається історія про сквірт. Ти можеш... Побутовий райдер артиста. Ти можеш, ну, там, приїхати на майданчик, було раніше таке, на початку кар'єри гастрольної, що ти приїжджаєш, а чогось там не вистачає. Причому це якась елементарна річ, але ти розумієш, що просто цей райдер не дочитали до кінця. Там, наприклад, рушники, якими може витиратися команда, балет після виступу, а їх немає. Угу. Там паперові чи ще решта. І ми вирішили перевіряти, чи читали наш райдер тим, що ми дописували окрему кімнату для сквіртмайстра. Там. Так, в кінці, і за побажанням артистки окремо, і коли нам дзвонили організатори, і говорили, вибачаюся, там така штука, Оля Цибуська хоче кімнату для сквіртмайстра. І ми тоді розуміли, ми казали, о, ви знаєте, сьогодні вона не в настрої, сьогодні не треба. Але ми розуміли, що до кінця дочитали повністю наш райдер. Рушники, будуть тапочки, і з того часу на це. У мене, до речі, в команді є хлопець, який ходив на спеціальні курси, тому що він хотів зробити сюрприз своїй дружині, і ми його так називаємо сквіртмайстер. Привіт, тобі мій альбом. І в нього вийшло? Він завжди покаже, дівчатки, я тут. А ви знали, що 80% чоловіків і всього 40% жінок мали принаймні один оргазм у вісні? У мене зазвичай сексуальні сни – це прелюдія, романтика. Серйозно? Так, це, ну, це, знаєте, цей пік, накал цього збудження. Ага. Пристрастий. Що? А ти що? А він що? А він такий. Розумієте, оце коли це пік, але оргазму в мене в вісні не було. Мені? У вас, розкажіть, як це? Ти прокидаєшся? У мене було, але ти прокидаєшся, та, ну, це прикольно. Але частіше за все, от я прокидаюся за секунду до цього. Типу, я от зараз розумію, що зараз буде, але я прокидаюся за секунду до цього. Ну, я залишаю на втілення це в життя. А щоб у вісні втілилося, буває таке? У мене було. Да. Ну, це, напевно, не відбулося фізіологічно, це відбулося десь там на рівні свідомості. Приснилося. І це було дуже прикольно, тому що я був дуже яскравий сон, що ми займаємося коханням з чоловіка, все просто ва-ва-ва, і так, клас. І я прокидаюся, а він такий, добрий ранок, а я кажу, вибач, в мене все було. Я вже пережила. Кажу, дякую, Боже, так було класно. І дивишся на нього, і така, знаєш. Він каже, я не зрозумів, що. Кажу, так, Хай вам насниться сьогодні, а потім збудеться. З четверга на п'ятницю. Хай вам насниться всім глибокий, вагінальний, якщо хочете, кліторальний, маточний. Аматорський? Аматорський, вушний, будь-який, який ви звелюєте. Як ви його собі називаєте? Оргазм? Це буде значити, що ви з правильною людиною. Хочете підсумувати це? Кохайтеся, чорнобриві. Та? Не з москалями. Або не повизникали.